Документальна стрічка про війну на Донбасі, головним героєм якої є 10-річний хлопець, що живе на сході України, потрапила у шорт-лист премії «Оскар». Віддалений гавкіт собак, така її назва, отримала майже уже 25 різних кінопремій. Про фільм та емоції головних героїв розповість Гліб Гаврилов. Це історія про хлопчика, який разом з бабусею живе на лінії вогню. Для Олега, головного героя фільму, ця роль стала першим акторським досвідом. Хлопець говорить, труднощі були, проте згадує про них з усмішкою. Спочатку було трудно не дивитися на камеру, ну і взагалі ти відчував якийсь дискомфорт, що рядом тебе знімають, а потім вже стало легко, як звичайно живеш і все. Зніматися Олегу сподобалось, бо хлопець грав самого себе, розповідав глядачеві, яким є життя поруч з війною і про те, що навіть тут бувають радощі. Ці відривки є в фільмі, коли ми там ходили на рибалку з ним, бігали, там по траві качалися, бесилися. Ну, це було круто і весело. Бабуся Олега, яка також брала участь у зйомках, розповідає, на головну роль режисери довго не могли підібрати виконавці. Її 10-річного онука як претендента спочатку навіть не розглядали, шукали старшого. Утім, коли режисер поспілкувався з хлопчиком, зрозумів, він саме той, що треба. Коли Саймон задав Олегу, він задавав всім дітям один питання. Ну, йому як-то не підходили, ну, як-то не дуже подобалися відповіді, як діти. Ну, діти по-разному відповідали, по-дітськи. А Олег ответил очень, ну, как бы по-взрослому. Его затронули эти слова. Ну, он сказал, это мой герой. Ані головні герої фільму, ані творці не могли уявити, що стрічка посяде перші місця у кіноконкурсах. А коли її номінували на найпрестижнішу нагороду світового кінематографа, кажуть, були неабияк вражені. У нас, звісно, був шок, приємний шок, тому що, ну, мы вообще не думали, что мы куда-то попадем, какую-то победу завоюем. А тут дошли до такого уровня. Был шок, мы там очень рады были. Чи завоює стрічка «Оскара», якого так чекають її головні герої, стане відомо незабаром. Переможці в кінопремії оголосять вже за місяць. Гліб Гаврилов, Володимир Дєдов, новини телеканал «Інтер».